Шалом і ласкаво просимо на програму «Віахавта Ізраїль», що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль». Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух – старший лектор в Інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Ми знаємо, що останні часи швидко наближаються, і тому нам необхідно бути готовими. Нам також необхідно знати, як ми довідалися на минулому занятті та багато разів перед цим, що ці останні часи для віруючих будуть дуже важкими. І вочевидь, ми кажемо не про Божий гнів. Ми маємо обітницю. Апостол Павло ясно каже, що ті, хто прийняв Євангелію, віруючи в Месію, його учні, не зазнають Божого гніву. Але це не означає, що не буде сильних переслідувань в останні часи, перед тим, як здійсниться наше блаженне сподівання, піднесення відкуплених. Отже, нам необхідно бути готовими. Кілька тижнів тому ми побачили, що Месія, 2000 років тому, послав своїх учнів, давши їм владу, давши їм силу проти ворога, робити відновлення, давати прояв Божого царства для того, щоб привертати людей до істини, щоб вони могли прийняти єдине послання спасіння – Євангелію. І в цьому процесі ми бачимо, що акцент був на останніх часах. Минулого тижня ми закінчили тим, що вірні люди в останні часи, які нестимуть Євангелію загубленим вівцям Ізраїлевого дому, будуть гнані, вони будуть відкинуті і переходитимуть з одного міста до іншого. Але вони не пройдуть усі громади Ізраїля, як повернеться Син Людський. І отже, нам необхідно мати правильну перспективу. І що це за правильна перспектива? Що ж, візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною Євангелію від Матвія, 10 розділ. Євангелія від Матвія, 10 розділ. Подивіться разом зі мною наступний вірш, на якому ми закінчили минулого тижня. Наступний вірш, 24-й. І він каже до своїх учнів. Це завжди так, але це матиме додаткове значення для учнів в останні часи. І це може означати вас та мене. Отже, Єшуа тут каже, в 24-му вірші, учень не більший за вчителя, а раб, і це слово «слуга», «тріпак». Так само можна перекласти як раб. Йдеться про цілковите підпорядкування Господові над панами, цареві над царями. Учень визнає Єшуа, Ісуса Христа, як пана свого життя. Отже, він каже, учень не більший за вчителя, а раб понад пана свого. Далі подивіться 25-й вірш. Там стоїть слово «доволі» або «досить». І це означає ступінь задоволення. Він каже тут про те, чого досить, щоб задовольнити нас. Це має задовольнити нас, має бути досить. Досить для нас, що про нас думають, як про слуг Месії, його учнів, що через що пройшов він, пройшли й ми. Письмо ясне. Месія каже, ненавиділи мене, ненавидітимуть і моїх послідовників. Переслідували мене, переслідуватимуть і моїх послідовників. Знов-таки, вас та мене. Отже, Месія каже тут, у цьому місці письма, подивіться 25-й вірш, тут сказано, доволі для учня, коли він буде як учитель його.
а раб як господар його. І далі він дає нам опис для розуміння того, як світ дивитиметься на послідовників Єшуа в останні часи. Зауважте, що він каже в останній частині 25-го вірша. Коли Вельзевулом називали, світ називав господаря або власника дому, вони назвали його ким? Вельзевулом. Це єврейський термін від слова «баал», яке означає «володар», та «зевув», що означає «мух». І це розмовний термін для позначення сатани, диявола. Ми бачимо, що за те, що Месія робив добрі справи, люди називали його Вельзевулом. Так вони назвали його. І казали, що він одержав владу, силу, чинити дива, і це були добрі справи, які робили відновлення Божих речей. А вони називали його ким? Вельзевулом. Скільки ж більше назвуть так домашніх його, членів його дому? Отже, про нас розпускатимуть плітки. Про нас казатимуть, і нам необхідно це розуміти. І ось ключовий момент. Не дозволити цим пліткам, таким словам, відвернути нас від ходіння за Месією, слухняності. Отже, нам слід цього очікувати. І ми бачимо дедалі більше і більше опору Божим речам. І ось що важливо розуміти. Ми бачимо, що навіть серед тих, хто, як передбачається, частина тіла Месії, серед зборів відкуплених, яких ми називаємо церквою, ми бачимо, як вони повертаються проти тих, хто є вірним Божому Слову. Ми бачимо, як каже Павло, що настане відступ, тобто відпадіння від того, що добре, що правильно, від правильної доктрини, впадання в релігію, яка не затверджена в Божому Слові, яка не показує істину Письма. Тому тих, хто каже так Божому Слову, тих, хто не турбується про те, щоб бути політкоректними, тих, хто не змінюється і не пристосовується під тиском світу, називатимуть Вельзевулом. Про них думатимуть, як про тих, хто проти істини, коли в реальності ми ті, хто показує істину. Отже, не дивуйтеся цим змінам. І ми можемо вже бачити початок цих змін, і в найближчому майбутньому все ставатиме тільки гірше. Перейдімо до наступного, 26-го вірша. І ось знову місце письма, яке ми розглядаємо. Згадайте кінець 23-го вірша. Там сказано, «Не встигнете ви обійти міст Ізраїлевих, як прийде Син Людський». І це сказано про наше блаженне сподівання, коли Бог візьме збори відкуплених із цього світу. Перш ніж, як каже Павло, у посланні до Солунян 5.9, перш ніж Божий гнів упаде на цей світ. Отже, зауважте, що він каже у цьому 26-му вірші. Він каже, але в світлі всього цього, він каже, але не лякайтеся їх. Йдеться про особисту віру. Але не лякайтеся їх. Кажучи «не лякайтеся», він має на увазі «будьте вірними». Він каже «не повертайтеся назад». Ось важлива істина. Коли розглядаємо концепцію страхів, то з погляду письма, ми бачимо, що в івриті є два слова для позначення страху. Одне з них – «іра», що означає «страх Господній». Це коли Богові віддають пріоритет. І коли ми віддаємо пріоритет Богові в своєму житті, ми будемо зведені до Божих справ, до його цілей, його бажань, його волі. Але коли ми боїмося світу, тоді ми припиняємо бути тими, хто визнає пріоритет Бога,
і ми віддаємо пріоритет світу, бажаючи погоджуватися з ними. Коли ми боятимемося приналежних світу, ми відвернемося від Божої істини. Отже, погляньте на це місце письма, 26-й вірш. Він каже «але». У світлі того, що ми вивчили, але не лякайтеся їх. Немає нічого захованого, буквально нічого, що було сховано. І зрозумійте щось. Антихрист, як і його керівник Сатана, батько неправди, викривлень. Він приховуватиме істину, але зрозумійте, що настане час, коли те, що було сховано, що тут сказано? Немає нічого захованого. Воно не буде що? Воно не буде приховано завжди. Немає нічого захованого, що воно не відкриється, ані потаємного, що не виявиться. Чи не буде воно впізнане? Буде. Отже, настає час об'явлення, коли Бог, і ось ключовий момент, коли Бог судитиме цей світ, Він дасть усьому лад, відновить усе. Як ми кажемо на івриті «тікун олам», відремонтує світ. І одна з важливих частин цього відновлення – істина. Буде відкрито те, що правильно, і буде осуд, суд над тим, що неправильно, що неправедно, що в конфлікті з Божим Словом. Отже, тільки тому, що щось приховане, має місце обман, зваба, ми знаємо, що в останні часи будуть лжевчителі, лжепророки, і вони вийдуть, як каже Іван. Вони вийдуть від нас. І це в контексті роботи Антихриста. Вони вийдуть від нас, бо не були частиною нас. Отже, очікуйте таких речей. Важливо, щоб ми розуміли, що відбуватиметься. Тепер подивіться 27-й вірш. «Що кажу я вам?» Єшуа знову каже. «Що кажу я вам, потемки?» Про що, як ви гадаєте, він тут каже? «Що кажу я вам, потемки?» Що ж, це нічний час. А нічний час – кращий час для молитви. У нічний час люди наголошують на молитві. І молитва – це не лише, коли ви відкриваєте свої бажання перед Богом. А молитва – це також час, коли ви слухаєте Бога, чуєте від Нього, розумієте через об'явлення Божу волю. І ось що каже письмо. Читаємо уважно. У 27-му вірші. «Що кажу я вам, потемки, говоріть, і це веління, говоріть те при світлі». Що це означає при світлі? У день. Отже, ми, молячись протягом ночі, чи не так робив Єшуа? Він сам знаходив тихе місце і молився там цілу ніч. Ми про це казали. Нам треба додержуватися цього прикладу. Ніч не лише для сну, не для перегляду телебачення і дозвілля. Але ми наголошуємо на молитві. Ми побачимо, як Бог напоумляє нас, навчає нас, відкриває нам істини. І ми покликані відкривати їх у світлі, тобто посеред дня. Ми не хочемо нічого приховувати. Для нас головне істина та її проголошення. Отже, ще раз 27-й вірш. «Що кажу я вам, потемки, говоріть те при світлі». Що ж на вухо ви чуєте? Проповідуйте те на дахах. Отже, знов-таки, мова про проголошення чогось. Не бути боязкими, не мовчати, нікому не дозволяти утримати вас від проголошення істини. Ми покликані казати те, що Бог напоумляє нас, що Він відкриває нам, щоб нам бути джерелом об'явлення, посудинами світла, щоб вести війну проти темряви, яка приходить на цей світ. Це важлива інструкція для віруючих. Коли?
В останні часи нам необхідно це розуміти, молитися, готуючись до цього часу служіння. І я вірю, що ми дуже унікальним чином наближаємося до цих часів. Нам необхідно бути готовими. Переходимо до 28-го вірша. І знову він каже, «І не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, але душі». Запам'ятайте це слово «але». Воно підкреслює контраст. «І не лякайтеся тих, хто тіло вбиває». Чому так? Бо багато віруючих будуть віддані на смерть. Але нам треба мати правильний настрій розуму, знати істину, міркувати над цим, розуміти це. Саме це він і дає нам. 28-й вірш. «І не лякайтеся». І тут стоїть особистий займенник «ви». «І ви не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, але душі вбити не може, але бійтеся більше того». І мається на увазі, звичайно, Бог, хто може і душу, і тіло вам занапастити, тобто зруйнувати. Де? В пеклі, в геєні. Отже, Бог каже цілком ясно, не будьте тими, хто турбується про смерть тіла. Чому? Бо ми віримо в воскресіння. І знов-таки, проходячи цей розділ, ми знову і знову бачимо контекст того, що віруючих вбиватимуть, ненавидітимуть, переслідуватимуть, розпускатимуть про них плітки та все таке. І він кілька разів каже, ви не бійтеся, а робіть що? Кажіть істину. Зрозумійте, що настане час об'явлення. Бог зробить відомим, що правильно і що неправильно. Йдеться про царственне відновлення. Отже, ми не боїмося того, що буде з нашим тілом. І Месія хоче дати нам ще більше підбадьорення. Чому нам не слід боятися? Продовжимо. Подивіться наступний, 29-й вірш. Він ставить запитання. Чи не два горобці продаються за гріш? І, каже він, а на землю із них ні один не впаде, без волі Отця вашого, що означає, хоч би що сталося, Бог або допускає це, або Він причина цього. Але будьте впевнені, Він знає, Йому відомо, ніщо не дивує Його. І хоч би що сталося, якщо Він це допустив, Він це використає. Йому відома цінність малого птаха. І зауважте, що він каже два, навіть не один, а два горобці продаються за найдрібнішу монету. Отже, один практично не має майже ніякої цінності. Але наш Небесний Батько знає про кожного з них. Вони не помруть без його відома. Далі він каже, продовжуємо читати, 29-й вірш, друга половина. А на землю із них ні один не впаде без волі Отця вашого. 30-й вірш. А вам, він каже, а вам і волосся все на голові пораховано. Уявіть собі. Він каже, що стосується кожної людської істоти. Бог знає про нас усе, аж до волосся на голові. Усе воно пораховано. Він близько обізнаний про кожен аспект мого життя. Що відбувається зі мною, що інші задумують проти мене. Він це знає. І ось ще одна важлива істина, про яку нам треба пам'ятати. Подивіться 31-й вірш. Не бійтеся ж у результаті цього. Не бійтеся ж, не лякайтеся. Чому? Бо він каже, бо вартіші ви за багатьох горобців. Тут слово «нести», «приносити». І ось що він каже. Ми несемо більше цінності, ніж горобці.
Адже якщо він знає все про горобця, малого, дуже недорогого птаха, то наскільки більше про нас? Отже, не бійтеся. Чому? Бог зі мною. Як я знаю, що Бог зі мною? Бо я маю взаємини заповіту з ним. І що ще? Моє головне бажання – бути його слугою, ходити його шляхами, виконувати його цілі. У цьому суть Господнього страху. Отже, ми читаємо, Бог знає, що ми набагато цінніші за горобця. Тепер подивіться 32-й вірш. Отже, кожного, хто мене визнає перед людьми, того перед Небесним Отцем моїм визнаю і я. Чи не чудово? Кожен, хто визнає Його, саме це нам і необхідно робити. Бути людьми, які визнавали Його, хто прийняв Євангелію, і готовий визнати Його. Чому Він це каже? Бо настане час, і в багатьох країнах це вже так. Як небезпечно бути послідовником Месії? Визнавати Його, тобто казати «Я належу Йому», «Я у взаєминах заповіту з Ним». Але зрозумійте ось що. Коли ваша віра – публічна віра, коли ви готові страждати за свою віру, яка дорогоцінна ця віра, і Він дає нам тут обітницю. Кожен, хто визнає Його, привселюдно перед людьми, зауважте, що Він каже, «Того перед Небесним Отцем моїм, визнаю я». Але зверніть увагу на попередження, 33-й вірш. «Хто ж мене відсурається перед людьми, того і я відсураюся перед Небесним Отцем моїм». Отже, ми маємо бути людьми, які кажуть істину, живуть вірою, сміливо проголошують, що ми послідовники Месії Єшуа. Перш ніж ми закінчимо, я хочу розглянути ще один важливий момент, що те, що ми тут читаємо, суперечить тому, чого деякі люди навчають про віруючих. Сьогодні є таке твердження, воно не нове, але каже про тріумфальну церкву. Ось що вони цим мають на увазі. І я теж вірю в тріумфальну церкву. Але ось ключовий момент. Я вірю в неї через воскресіння. Наша перемога, наш тріумф у тому, щоб покласти наше життя за нашу віру. І це не наша поразка. Це буде славний знак честі під час воскресіння. Отже, нам не треба турбуватися про те, що ми втратимо своє життя. Насправді, ми покликані жити жертовним життям, бути готовими покласти своє життя за віру. І ось проблема. Є сьогодні люди, які навчають, що церква буде тріумфальною. І що вони цим мають на увазі? Що церква наверне світ, що ми будемо успішними, ми побачимо, як народ за народом навертаються до Месії, що вони стануть віруючими народами. Але ось проблема. У пророцтвах ми цього не бачимо. Думка-то гарна, але ось небезпека. Ми можемо бути в чомусь упевнені, але яка пророча істина? А вона така. Вона каже, пророк Захарія каже нам, що всі народи світу повернуться проти Ізраїля в останні часи. Вони підуть проти Ізраїля війною, будучи проти єврейського народу та його права на цю землю. І хто очолюватиме їх у цьому? Сподіваюся, ви знаєте відповідь. Це буде Антихрист. Кожен народ. І це каже нам про те, що народи не будуть приведені до віри. Чи означає це, що нам не треба й намагатися? Ось ключовий момент. Нас цікавить людина особисто. Факт у тому, що всі народи світу повернуться проти Бога і атакують Його народ заповіту, євреїв, атакують Єрусалим, Його місто. Я ось нещодавно слухав одну людину. Він навчав.
і навчав неправильно про те, що церква замінила Ізраїль. Що народ за народом, ми будемо тріумфальними, ми побачимо, як народ за народом приходить до віри. Але ось проблема. Його переконання не ґрунтується ні на якому пророцтві. Він заперечує, що пророцтва стосуються майбутнього, кажучи, що все це в минулому, всі пророцтва здійснилися. Ні, це не так. Ми бачимо в них, що народи всі повернуться проти Божих цілей. І вони воюватимуть проти Ізраїля, проти єврейського народу. І вони боротимуться за Єрусалим. І що ми знаємо? Месія повернеться. Він переможе цю армію, цю коаліцію армій світу. Але це не означає, що ми тепер кажемо, ну якщо не можна здобути народ, нічого не робитимемо. Звичайно, ні. Бо ми покликані спасати не народи, ми покликані спасати індивідуальні душі, нести Євангелію одній людині за один раз. Бог є Богом вірного залишку. Ось такий погляд має та людина, і дуже багато захоплюється цим псевдовченням. Розумієте, не буде ніякого великого пробудження в останні часи. Ніде в письмі ми цього не бачимо, а бачимо ось що. Буде залишок тих, хто прийшов до віри з кожного народу, племені, мови, кожної країни. Ось кому ми покликані проповідувати. Ми не знаємо, хто війде до цього вірного залишку, а тому кажемо до всіх людей в усіх країнах. Але зрозумійте, що народи не прийдуть до віри. Ми не побачимо навернення до віри урядів. Ми не побачимо, щоб академічні установи стали оплотами віри. Хотілося б. Але не це відкриває нам Боже Слово в пророцтвах. Ні, часи будуть важкими. І ми будемо покликані робити що? Саме те, що каже письмо. Взяти свій хрест і йти за Месією. Антихрист, і це сказано в книзі Об'явлення, двічі вестиме війну зі святими і переможе нас. Але це нічого. Як смерть Месії на хресті не завдала йому поразки, так і якщо нас спіткає фізична смерть, якщо хтось уб'є наше тіло, то що ж? Нас цікавить душа і нове тіло. І про це каже євангельське послання. Наші душі будуть відкуплені, і в належний час ми здобудемо нове тіло. І яка природа цього нового тіла? Це тіло досконало створене для Божого царства. Отже, маємо правильну перспективу на те, що відбуватиметься в останні часи. Що ж, час закінчився. До зустрічі наступного тижня. Шалом із Ізраїлю! Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є й у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлем!